Шановні десятикласники і десятикласниці, вітаю вас зі стартом нового навчального року! Ви зробили важливий в житті вибір здобути середню освіту. Шкільний курс географії в 10 класі охоплює вивчення регіонів світу і характеристики окремих країн. Я, вчителька географії Галина Іваніна Карпюк, допомагатиму вам пізнавати регіони і країни світу. Пригадаймо! Географія це система наук. На екрані схема, що показує місце країнознавства в цій системі. Географічне країнознавство це напрям географії, що комплексно вивчає країни і регіони, а саме особливості їх природи, заселення і освоєння, соціальну і політичну організацію та економічний розвиток. Кожна країна і територія. Унікальні внаслідок особливого поєднання цих компонентів географічного середовища. Карта держав і народів світу така різноманітна, що одночасно охопити та систематизувати всю мозаїку форм соціокультурно-економічного і політичного життя практично неможливо. Тому виникає потреба виокремити регіони. Регіони охоплюють групи країн. З подібними ознаками історичного, економічного розвитку, політичної і соціальної організації. На екрані три карти: регіонів світу та добре знаних вами частин світу і материків. Згідно з класифікацією Організації Об'єднаних Націй розрізняють п'ять суспільно-географічних регіонів за частинами світу Європа. Азія, Америка, Африка, Австралія та Океанія. Регіон Азія розташований на одному материку з Європою. У Євразії. Межа між ними, що визначена на фізичній карті, доволі умовно сприймається на політичній карті світу. Африка регіон, межі якого збігаються з материком. Регіон Америка. Охоплює два материки Північну Америку і Південну Америку. Його разом з Океанією, найменшим регіоном, називають Новим світом, на відміну від Старого світу, яким є Європа, Азія і Африка. У межах кожного регіону розрізняють субрегіони. Наприклад, у регіоні Європи за класифікацією ООН. Виокремлюють північну, Західну, Південну і Східну Європу. Знайомство з країнами в межах субрегіону покаже певну подібність їх історичної долі і сучасних суспільних процесів. Пригадаймо: географічну карту, на якій показані кордони країн та їхні столиці, називаємо політичною. На екрані. Політична карта світу. Насправді політична карта не тільки кордони і столиці, а й все різноманіття відомостей про політичні явища і процеси, що постійно відбуваються в різних точках планети. Основними об'єктами політичної карти світу є держави і території. Окрему категорію об'єктів становлять акваторії водні поверхні. Вивчимо основні поняття. Територією називаємо частину поверхні суходолу на землі з природними і створеними людською діяльністю ресурсами. Територія має певні просторові межі та географічне положення. Друге поняття країна. Країна це територія, але з визначеними кордонами і населенням. Вона може бути державою, тобто мати суверенітет. Або залежною від іншої держави. Держава це незалежна країна з певною територією, господарством і політичною владою на ній. Головною політичною ознакою держави є її суверенітет, виключне право самостійно визначати свою внутрішню і зовнішню політику без втручання сторонніх сил. Для його забезпечення вона створює законодавчу, виконавчу судову владу та валютно грошову систему, а також органи безпеки, національні збройні сили тощо. Кожна держава володіє територією, що обмежена суходільними і морськими кордонами. До території держави належать суходіл з його надрами і внутрішніми водами, територіальні води. А також повітряний простір над усім суходолом і водами. Усі води внутрішніх річок та озер, заток, проток, якщо ширина останніх не перевищує 24 морські милі це акваторія держави. От, наприклад, морська протока Босфор повністю належить Туреччині. На екрані територіальні води держави. Це смуга вод у морях, затоках і протоках завширшки 12 морських миль від берегової лінії Материка і островів. Працюючи з матеріалами уроку, проаналізуйте рисунки і поміркуйте, як впливає на лінію і площу територіальних вод України острів Зміїний. Територія держави становить необхідну і в більшості випадків достатню матеріальну базу для самого її виникнення, існування і розвитку. З позиції міжнародного права найважливішими особливостями державної території є її цілісність і недоторканість це основоположний принцип мирного співіснування народів і держав. Міжнародна спільнота визнала неможливість використання війни як засобу вирішення територіальних суперечок. Держава, територію якої прагне загарбати інша держава або держави, має законне право на її захист будь-якими засобами. Вона може розраховувати на моральну, матеріальну, військову і правову підтримку світової спільноти. З цих позицій ви можете оцінювати сьогодення держави Україна. Яка захищає свою територію від російської агресії. Державний кордон це уявна іноді реальна лінія на поверхні землі, суходолі та акваторії, а також це уявна вертикальна площина, що проходить через неї в повітряному просторі і в надрах. Вона визначає межі держави і відділяє одну територію від іншої або від відкритих морів. Відповідно до законів міжнародного права, кордони держави є непорушними. Окремий статус має виняткова морська економічна зона, що прилягає до кордонів держави. Це акваторія на відстані 200 миль від берега з глибинами 500 метрів шельфу та материкового схилу. Вона перебуває під контролем прибережної країни, яка має виняткове право там ловити рибу, видобувати мінеральну сировину та дозволяти таку діяльність іншим країнам на основі економічних угод. У нейтральних водах всі країни мають право вільного судноплавства і вільного прольоту над акваторією, навіть ті, що не мають безпосереднього виходу до них. Нині на політичній карті світу 193 держави, члени Організації Об'єднаних Націй. Вони вважаються суверенними учасниками міжнародних відносин. Також державою із загальновизнаним суверенітетом, але в статусі спостерігача ООН є Ватикан. Крім суверенних держав, на політичній карті є країни й території, які мають обмежене визнання, тобто не визнані. Або частково визнані. Це передусім території самопроголошених держав, утворення яких було пов'язано з порушенням норм міжнародного права, приклад Абхазія Південна Осетія. На політичній карті світу є й залежні території, що перебувають під політичним чи військовим контролем однієї з суверенних держав. Історичною формою таких територій були колонії, території, де політичну владу. Повністю контролювала країна метрополія. Сучасні залежні території, відірвані до основної частини держави, не мають власного суверенітету, але й не є повноцінними адміністративними одиницями у складі держави, що їх контролює. Наприклад, Гібралтар, залежна територія Великої Британії. Території з невизначеним статусом спірні, окуповані, нейтральні. А прикладом міжнародних територій є Антарктида. Це нейтральна демілітаризована територія, де діє принцип свободи наукових досліджень, і кожна країна може надіслати туди свої наукові експедиції. Протягом навчального року будемо знайомитися з політичною картою кожного регіону. Тож ці основні поняття ми будемо часто використовувати. Обсяг географічної інформації про регіони і країни величезний. Проте потрібно зважати на її свіжість і правдивість, тож матеріали уроку корисно доповнювати інформацію з підручників, довідників з інтернету. Результатом будуть не тільки ваші знання про світ, а й вміння працювати з географічними картами, аналізувати статистичну інформацію. Та новини політичного, соціального і економічного змісту. Ви зможете оцінювати вплив сучасних суспільних процесів на Україну, на свій край, на власне життя. Тож, вдалого старту до зустрічі на наступному уроці!